Дональд Трамп запросить Володимира Путіна на наступну зустріч G7 у Сполучені Штати. Про це очільник Білого Дому заявив на підсумковій прес-конференції по закінченні зустрічі сімки у французькому Біариці. Лідери торкнулися і питання України. Про що говорили, розкаже Олексій Пшемиський. Він у Франції. Франція, Німеччина, Росія та Україна можуть провести зустріч у нормандському форматі вже найближчим часом. Про це на підсумковій прес-конференції у французькому Біарріці заявив президент Франції Еммануель Макрон. Матимемо зустріч у нормандському форматі у вересні. Путін погодився бути і президент Зеленський. Я вірю, що протягом наступних днів нам вдасться досягти прогресу. Щодо ситуації на передовій та політичної, думаю, з Путіним, Меркель і Зеленським обговоримо точні дати спіткання. Стосовно повернення Росії у G7, ми не виробили спільного рішення, лише провели дискусію. Наша позиція така: доки в Україні триває криза, Росію не можна повертати. Саме питання, чи долучиться Москва знову до Великої сімки, не на жарт розсварило лідерів. Повернути Росію хоче Трамп. Чи добре запрошувати Росію? Багато хто виступив за, та ми не голосували. Так, Крим було анексовано. Проте за президентства Обами. Обама допомагав Україні, але Росія має там підводні човни. І Обаму перехитрили. Забрали Крим, коли він був у Білому домі. Анексію можна було зупинити, та Обама не зміг. І це погано. Так, я запрошу Путіна у тій чи іншій ролі, але я не знаю, чи погодиться він. Утім, без рішення саміту таке запрошення може бути лише в якості гостя, а не повноцінного члена зустрічі, наголошують тут. Найбільше ж на G7 говорили про торгівлю. Вашингтон уклав торгову угоду з Британією, яка невдовзі має розпрощатися із Брюсселем. А от Євросоюзу навпаки докурив. Думаю, Євросоюз ставиться до нас не менш жорстко, ніж Китай. Так не має бути. ЄС дуже суворі торгові партнери. Сполучені Штати втратили купу грошей через це. Та це не провина ЄС, це провина наших попередніх президентів. Ми зацікавлені у розширенні торгівлі. Думаю, знайдемо вихід. Але Німеччина передусім представлятиме інтереси ЄС. Це не добре звучить. Не обійшлося без скандалів. Сьогодні зранку очільник Білого Дому проігнорував зустріч сімки, присвячену кліматичним змінам. Трамп активно заперечує факти глобального потепління. Такий випад ЗМІ назвали відвертою неповагою до колег. Рятувати американського президента довелося Макрону. Трампа немає з нами, бо він проводить двосторонні зустрічі. Лише це причина. Та Сполучені Штати з нами. На фінальній прес-конференції Дональд Трамп та Еммануель Макрон лише зробили короткі заяви. Шукатимуть, як вирішити кризу в Ірані. Очільник Білого Дому не виключив, навіть готовий зустрітися із Хасаном Рухані. Але мати ядерну зброю Тегерану не дозволять. А від Китаю Америка очікує на торгову угоду. Інакше обіцяє економічну війну. Цьогорічний саміт G7 у Біарріці вже назвали найгіршим з часів першої зустрічі Великої сімки у 75-му. Адже фактично саміт не приніс жодних рішень. Вже сьогодні гості форуму залишать французьке місто. Поки ж Біарріц лишається під щільною охороною поліції та під пильною увагою тисячів журналістів з усього світу, лишивши наприкінці ще більше питань, ніж до початку. Головний ньюсрум G7 сьогодні працюватиме до пізньої ночі. Наступного ж року світові лідери зустрінуться у резиденції Трампа в Майамі. Із Франції Олексій Пшемиський, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер».